Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Особлива увага у ці весняні дні жінкам. «Жінка – це запрошення у щастя», – писав французький письменник Шарль Бодлер. У чому щастя самої жінки? Поміркуємо про це. Також сьогодні у передачі. Покликання бути мамою. Я хочу мамою тебе називати. Зразу же в інтернаті отак от сказав. Як мотивувати дитину до навчання? Дитина приходить і каже, що я не хочу вчитися. Твори Шевченка очима дітей. Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Гармонія краси зовнішньої і внутрішньої. То мій стиль зі мною народився, це була класика Коко Шанель. Лучанка Валентина виховала двох своїх дітей, вони вже дорослі. Тепер піклується про 9 прийомних, яких насправді вважає рідними. Вона категорично проти того, аби її називали матір'ю-героїнею. Мовляв, бути мамою – це покликання і дар кожної жінки. А діти – це той сенс і продовження життя, якого вона завжди шукала. У кожної жінки є свої секрети щастя, і щоб їх розгадати, доводиться зазирнути у самісіньку душу. Щоб бути мамою, мало народити дитину. Треба її ще виховати. А це дуже важке і відповідальне заняття. Особливо, якщо йдеться про дітей, на чию долю вже випало чимало страждань. Ці діти народилися в різних місцях, у різних родинах. Декому довелося пережити смерть найрідніших людей, а декому стати сиротою при живих батьках. Та їх об'єднала жінка, яка, подолавши чимало життєвих перепон, зрозуміла, що її покликанням бути мамою – тепер вони всі разом. Велика родина. Я її вперше побачила в селі, коли вона до мене в хату зайшла. Ну, і я зразу поняла, що вона буде моєю мамою. Не склалися, не з перші відносини такі. Ну, довго дуже час її уникав. Вона змогла достукатись до свого серця? Ну, так. Да. Змогла. Вона добра, вона мене любить. Ну, я так думаю, що любить більше за всіх. У мене добра сім'я, я дякую, що я міг сюди прийти, і вона мама дуже добра. Що ж відчуває жінка, коли вперше чує від нарідної дитини «мамо»? Ну, я вам цього відчуття навіть передати не можу. Ну, настільки так вражаюче, трепетно, так, знаєте, як током ніби пройде. Йой, так думаєш, ну, і це так було зразу. Діма, хто прийшов, каже, в інтернаті вихователь, мама. Я хочу мамою тебе називати. Зразу же в інтернаті отак от сказав. Ось, ну, так само з Вовою, з Женєю. Багато дітей хочуть мати захист. І вони знають, якщо є мама, то є захист. Валентина для своїх дітей і мама, і подруга, і вчитель, і порадник. Інколи їй доводиться бути суворою, але та любов, яку вона вкладає у дітей, повертається спершу несміливими, а згодом такими щирими і надійними обіймами. Старші діти і її рідні, і ті, яких вже давно вважає рідними, тепер стали опорою, у всьому допомагають. Але були різні часи. І якби хтось колись сказав жінці, що вона виховуватиме стільки дітей, попри те, що сама з багатодітної родини, ніколи б не повірила. Так само, як тепер не мислить життя без усіх своїх нових синів і доньок. Кожна дитина є іншого характеру, іншого світогляду, навіть іншого положення в соціумі нашому, тому що десь хтось розвивався, десь хтось ні. І потрібно було знайомитись найперше. І воно якось все разом, як в сім'ї, все разом воно збудовує. У житті для жінки відведено стільки ролей – бути мамою, дружиною, донькою, подругою. Їй треба працювати і гарно виглядати. Але часу обов'язково на щось бракує, тому дуже важливо правильно обрати пріоритети. Є жінки три типи жінок. Є тип жінка-мама, вона матуся, вона дбає не тільки про дітей, вона дбає про чоловіка, вона їм годить, вона їх контролює, вона вирішує за них. Тобто вона абсолютно першочергово свою життєву місію поклала для сім'ї. І в цьому, звісно, немає нічого поганого. Але є інший тип жінок, який просто неможливе життя без соціальних контактів, без якогось самоствердження. Такі жінки дійсно в певний час присвячують час дитячому вихованню. Але після того вони відчувають ніби замкненими в певному просторі. Їм не вистачає того, що вони можуть отримати вдома. Їм треба люди, їм треба активне спілкування, їм треба вихід за межі. І тільки тоді вони відчувають себе щасливими.
Особливою для жінки є роль мами. Мамина увага і любов однаково потрібні і хлопчикові, і дівчинці. І від того, як мама побудує стосунки з дитиною, залежить те, як у подальшому житті дитина будуватиме свою сім'ю. Якщо мама сприймає сімейний побут як каторгу, хлопчика формується почуття провини. Тобто він навіть потенційно далі буде будувати свою сім'ю, але щасливим він може просто себе не вміти відчувати. Є такий ще один міф, що мама, виховуючи хлопчика, має бути дуже суворою. Знову ж таки, неправильно, через те, що коли син виросте, дуже багато батьків скаржаться на те, що вони емоційно холодні. Дівчинку всі хочуть пестити, велика роль батька в вихованні дівчинки через те, що модель майбутнього чоловіка. Жінка фактично подає, як повинна себе вести жінка. Для нашої героїні Валентини дуже важливо показати дітям, яких вона виховує, а їх тепер 9, що сім'я – це любов. Бо насправді не всі вони відчули це у дитинстві. Звісно, не одразу вдалося завоювати їхню довіру та прихильність. У мене вибору немає, либо я пропаду на вулиці, либо я можу жити добре. Скажи мені, що для тебе сім'я? Це люди, які тебе весь час підтримують, які не байдужі йти. І так само, що я можу когось підтримати. Це взаємолюбов. Чого найбільше тепер прагне багатодітна мама? Виховати усіх своїх дітей справжніми людьми. Думаю, це наш святий обов'язок продовжити рід, але цей рід виховувати в плані доброти, любові, милосердя, збудування. Аби жінка почувалася щасливою, вона має жити в гармонії з собою. А віднайти цю гармонію не так просто, як здається. То яке ж покликання жінки у житті? Мабуть, у кожної своя відповідь на це запитання. Народжувати, виховувати і допомагати чоловіку. Бути помічницею чоловіку, але не навпаки, як нас часом буває. Так вже історично склалося, що українська жінка – це опора сім'ї або берегиня, як звикли її називати. Порівнюючи з іншими народами, українська жінка була більш така вільна, більш незалежна. Дослідники, які вивчають історію сімейних стосунків українців, вони це пояснюють тим, можливо, розміщенням географічним України. Знаєте, на шляхах схід, захід, північ, тривали відсутністю чоловіків, безкінечні війни, походи і так далі. Але наголосимо, що ці походи не на завоювання нових земель. Правда, ми завжди відстоювали свої землі, бо ми в такому місці, наша держава благодатно розташована, що досить багатьом народам хотілося захопити шматочок. І жінка змушена була вирішувати всі проблеми сама. Тобто вона, скажімо, вагому роль відігравала в сім'ї. І недаремно в нас склалося прислів'я, що жінка за три кути хату тримає, хату, тобто домашнє господарство, а чоловік за один. Нині історичні межі дещо нівелювалися, і жінки вже не присвячують весь свій час сім'ї. Але у цьому немає нічого поганого, вважає наш психолог. Важливо те, аби жінку підтримував чоловік, а вона була його опорою. Не варто боятися робити помилки. Нема жодної людини, яка б не помилялася. І не треба картати себе, наприклад, якщо ви мама, а хочете йти працювати. Через те, що вже доведено, що емоційне спілкування з будь-ким, з дитиною, з чоловіком, воно є більш важливим, чи просто формальна присутність. Адже можна бути двом просто, але в цей час абсолютно думати про щось інше. А от коли емоційний контакт збережений, то можна бути і чудовою мамою, і чудовою дружиною навіть впродовж повного робочого дня. Наскільки дитині важливо відчувати материнську підтримку і любов, я зрозуміла, коли подивилася в очі цієї 14-літньої дівчинки, яка втратила рідну маму. На щастя, у її житті з'явилася жінка, яка про неї піклується. Вона ніколи не замінить її рідну маму, але саме вона навчить цю дитину любити і берегти свою сім'ю. І тоді сама почуватиметься щасливою. Я вважаю, що мама повинна перш за все бути завжди поруч, тому що дитині не завжди є так на душі добре, як це дитина показує. Друге, мама повинна любити і бути завжди з тобою. Я щаслива. Щаслива навіть тим, що найперше, що живу. І діти не дають слабіти, не дають бути хворою настільки, але якщо я захворію,
то саме та дитина, котра багато приділяє проблем, вона перша біжить, а тобі може чаю, а тобі градусник. Розумієте, до часу ночі сиділа зі мною Ліля, бо вона переживає за мене. Настільки приємно. Ну і діти, то є життя. Так багато хочеться зробити того, що в себе не вийшло, можливо, розумієте? Це ще раз нагода досягнути своїх мрій в дітях. Їх так багато, і так багато бажань і можливостей. Звісно, у ці дні не можемо оминути теми шевченкіани. Пророчими виявилися слова поета, який вболівав за Україну, реально оцінював її історію і майбутнє. Тому й став поводирем для багатьох українців, які не боялися відстоювати свої переконання навіть ціною крові. Шаную Шевченкове слово і діти. Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Шевченко надихає. Сюжети з Кобзаря стають темами робіт майстрів у різних жанрах та техніках. Хмельницькому нагородили переможців та призерів обласного етапу 13-го за ліком всеукраїнського конкурсу учнівської творчості. Цього року у роботах учасників більше чорних кольорів. Роботи ваші трошки сумні в цьому конкурсі. І, можливо, в цьому якраз і є причиною ті складні і напружені буремні події, які відбуваються на сході нашої України. Протягом року діти, що навчаються в художніх школах краю, малювали картини, ліпили скульптури, витинали витинанки за мотивами творів Кобзаря. З-поміж 200 робіт журі обрали 10. Серед них картина Дар'ї Глущак із Волочиська. Її малювала 3 місяці. Всі ці матеріали я підшукувала у творах Шевченка. Прочитала так всі його твори і подумала, чому б мені б не намалювати всі ці краї, які він написував, і щасливу родину за столом. Майстер витинанки, викладач Шепетівської дитячої художньої школи Надія Леон радіє з того, що учні свідомо брали участь в конкурсі. Перед тим читали вірші Шевченка. Коли ми починаємо працювати над шевченкіанією цією, діти починають читати Кобзар від початку до кінця. І вони осмислюють самого Шевченка, осмислюють твори, які ілюструють, розумієте? Оце, мені здається, ще теж дуже добре, що не просто вони їх малюють, а вони їх осмислюють. Роботи, що поїдуть до Києва, представлені в напрямках образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва. Я думаю, що обов'язково наші вихованці привезуть перемоги, як і в минулих роках. Кожного року роботи стають все кращими і кращими. Географія наших переможців розширюється. Раніше це були Хмельницький, Кам'янець-Подільський, а зараз у нас і Ярмолинці, і Старокостянтинів, і Шепетівка. Це дуже добре, що якраз школи приймають участь, навіть сільські школи. Роботи, які визнають найкращими у столиці, покажуть під час Шевченківських днів у Каневі. Нещодавно наші колеги із Миколаєва поспілкувалися з психологом з приводу того, як можна прищепити дитині бажання вчитися, допомогти їй подолати страх перед однокласниками, коли дитина добре знає матеріал, але на уроці відповідати відмовляється. І ось що з'ясували. Кожен з батьків хоче, щоб його дитина гарно навчалася, з бажанням ходила до школи. Я думаю, багато вчителів також цього хочуть. І щоб зрештою досягти цього результату, все ж таки батькам приходиться констатувати той факт, що дійсно дитина приходить і каже, що я не хочу вчитися, або, наприклад, могла б вчитися, але бажання немає. Це досить така поширена проблема у сучасному світі. По-перше, потрібно з'ясувати причини. Наприклад, причиною може бути страх самовираження. Дитина боїться самовиражатися так, як їй це потрібно, як вона це хоче, як вона собі це уявляє. Вона повинна діяти за певним шаблоном, тобто як проявляють себе інші діти у класі, вона хоче бути схожою на них. Причиною може стати просто страх. Дитина може боятися просто давати відповідь на запитання, яке дає вчитель. Вона боїться піднімати руку, хоча знає відповідь на запитання. Ось цей страх, він також є одним із показників низької мотивації до навчання. Відсутність мотивації може бути через недостатню зацікавленість дитини процесом навчання.
це також є одним із факторів і причин низької мотивації учнів, оскільки якщо дитина не розуміє, для чого вона ходить до школи, чому вона повинна ходити на той урок, робити домашнє завдання, тобто немає ось цієї практичної значимості, то вона, звісно, і думатиме надалі, що я до школи ходжу просто розважатись. Ну і одвічне питання, що робити? Перше, підвищуємо зацікавленість. У молодших школярів найчастіше повинен переважати ігровий момент, оскільки граючись вони сприймають навчальний матеріал. Тобто потрібно побудувати завдання так, щоб вони гралися, але і в цей же час і навчалися. Тобто так і дітям буде легше, і батькам зрозуміліше, як же все ж таки досягти своєї мети. Тобто мотивувати учня до того, щоб їхня дитина все ж таки почала навчання. Дайте шанс дитині повірити у себе. Створювати маленькі ситуації успіху. Це також для дитини є певним стимулом, бажанням до того, щоб навчатися. Будь ласка, звертайте увагу не лише на погані вчинки ваших дітей, але й намагайтеся побачити навіть найменші їхні успіхи. Адже це для них так важливо, коли тато або мама, приходячи додому, помічає, що дитина зробила щось маленьке, але воно це маленьке, воно гарне. Тобто не лише оцінками контролюйте її, а вчинками. Важливий аргумент у вихованні – власний приклад. Намагайтеся бути прикладом для своєї дитини, адже це також дуже важливо. Якщо дитина приходить додому і бачить, що мама, прийшовши з роботи, сіла і починає там щось писати. Дитині також хочеться взяти з матері приклад, і вона сідає і починає виконувати якісь завдання. Або якщо тато, прийшовши з роботи, замість того, щоб подивитися телевізор, починає читати якусь книжку чи газету. Щоб навчити дитину досягати мети, створюйте спільні сімейні мрії. Приходячи щодня додому, можна робити певний аналіз того, що кожний член із сім'ї зробив для того, щоб досягти своєї мрії. Ось такі бесіди дітей із батьками, вони також позитивно сприяють до того, щоб досягнути певного результату, потрібно прикласти максимум зусиль. Мотивацію до навчання можна сформувати через успішність дитини в інших сферах. У будь-якій школі існують свої гуртки, секції, проходять різноманітні позакласні заходи, в яких дитина з низьким рівнем мотивації до навчання може досить активно проявляти свою участь. Якщо вона помітить, що у неї гарно виходить робити якусь справу, вона активно залучається до певних дій, все ж таки ця мотивація до творчості вона перейде і до навчальної. А взагалі, згадайте себе. Нам також іноді не хочеться йти на роботу, виконувати домашні справи, і іноді ми дозволяємо собі слабкості, то чому ж ми не можемо простити їх своїм дітям? Світлини від родини цього разу будуть особливими. Пропоную вам познайомитися із цікавою дівчиною. Вона 10 років працювала моделлю, об'їздила пів світу. Тепер захопилася фотографією, планує займатися цим професійно. А ще вишиває ікони. Про секрети гармонії, краси зовнішньої і внутрішньої. Далі у сюжеті. Дівчина із глянцевого журналу красива і тендітна, зі своєю життєвою філософією. Ось такою є лучанка Ольга. Вона з 6 років займалася танцями, отримала освіту бухгалтера, але волею долі почала працювати моделлю. Спершу підкорила подіуми України, а згодом працювала у Китаї. Тепер професійно займається фотографією, вивчає східну культуру і вишиває ікони. Скажіть, будь ласка, чи є таке місце, куди завжди хочеться повертатися? Звісно, це домівка, це батьківський дім, тому що там завжди тобі раді і завжди тебе зрозуміють. Ну, в певний момент життя поїхали за кордон, причому в зовсім іншу країну, яка кардинально відрізняється від України, це був Китай. Чи підійшла вам та культура, чи сподобалася, як вам було комфортно там? Культура підійшла, напевно, за духовним покликанням. Мене навіть туди покликали вищі сили. Ось це був гарний досвід. Мені там сподобалось. Я почерпнула дуже багато корисного для себе. Перейнялася культурою Сходу, бо вона мені була дуже цікава.
Ось, я задоволена. Та східна мудрість, вона взагалі відома в світі. Щось привезли сюди для себе, чим користуються? Привезла, що ранок будь-якої людини починається з молитви, з доброго слова, з хороших емоцій, з медитації. І тільки так, і щоб не траплялося в житті, завжди йти вперед і не здаватися. Ми про духовність заговорили. Чи можна цю духовність поєднати з поняттям краси? Що для вас краса в такому загальному плані і людська краса, зокрема? Людської краси, як такої, немає. Мені здається, це все штампи суспільства. Ось, краса повинна бути, перш за все, духовна. Тому що світло, воно йде з чакральної зони, ось сонячного сплетіння. І якщо ви наповнені світлом зсередини через молитву, то і все в житті у вас буде гаразд. Чимало років пропрацювали моделлю. Що дала вам ця професія? Ця професія дала мені досить багато. Це вміння у всьому покладатися лише на себе, ніколи не говорити неможливо і завжди по максимуму викладатися. Ну, то зараз в якій сфері себе реалізуєте? Я себе на даний момент реалізую в сфері фотографа, тому що мені цікаво пізнати камеру з іншої сторони. Якщо чесно, мені завжди було цікаво за лаштунками доймати фотографів, на які кнопки вони нажимають і як вони фотографують так, що фото має життя. Тобто для мене це дуже цікаво. Олю, ви активна громадянка? Я бачу, у вас є значок і там наші символи держави. Завжди, коли я приїздила в Азію, я говорила, що я українка, тому що дуже багато українок дуже не любили говорити про те, що вони українки. Вони любили говорити будь-яку країну, але не Україну, я цим не пишаюсь. Тому що завжди, коли я приїздила до закордону, я казала, що я українка, я розповідала, які в нас є письменники, художники, громадські діячі. Ось, тому що ми українці, ми повинні цим пишатись. Ви вишиваєте ікони, так? Так. Скажіть про це своє захоплення. Ікони я вже вишиваю 8 років. Ось, це натхнення до мене прийшло в Азії, як не дивно. Я відвідувала досить багато буддистських храмів. Ось, мені на деякий момент ця релігія була незрозуміла, але я її інтерпретувала в нашу релігію і вишиття полотен, тому що завжди, ходячи дитинкою в недільну школу, мені дуже подобалися ці картинки біблейні, ось, бо вони мали життя, мали світло. Ось, і для людей, які не розуміли те, що написано, вони могли зрозуміти серцем, дивлячись на образ. Косметологія, ваш стиль, ви цьому зараз приділяєте увагу? Мені здається, що мій стиль зі мною народився, це була класика Коко Шанель. Це те, що я люблю. Це те, яке можна зрозуміти в будь-якому суспільстві і в будь-який час. Одяг – це лише річ, яка нам допомагає частково виразити, хто ми є. Але я завжди пояснюю людям, що не потрібно від цього фанатіти. Тому що одяг – це для того, щоб ми зігрілися, а не для того, щоб ми показали те, хто ми не є на самому ділі. Що ви порадите для дівчаток, юнок, які зараз тільки формують це поняття? Що я пораджу? Я пораджу навчатися, читати книги, розвиватися, займатися спортом, слухатися батьків, прислухатися до них. Тому що вони можуть дати досить потрібні нам напрямки у житті. У вашому житті була така особлива людина, яка дуже вплинула на вас як особистість? Звісно, була. Це мій батько. Він дуже хотів сина, але народилася донька, тому він мене загартовував досить, так я би сказала, військовим методом. Ось, якщо ти хочеш, ти повинна заробити, і тоді воно в тебе буде. Ніколи не жалітися, якщо є проблеми, тому що мені здається, що люди самі створюють ці проблеми собі. Ось, якби так. А мама, бабуся, приміром? Бабуся, це в мене був духовний наставник. Вона мені пояснила, що таке Біблія, що таке Бог, що ми і Бог – це є одне ціле, ось, якби так. І мама – це подруга, яка завжди зрозуміє, яка ніколи не засудить і завжди прийде на допомогу, коли це буде необхідно. Олю, наскільки людині важливо ділитися тим світлом, яке є в неї всередині? Ділитися потрібно, світу потрібно нести любов, світу потрібно нести позитив і підтримку.
Ми не повинні бути корисливими. Якщо ми комусь допомагаємо, ми це повинні робити з легкістю. І, як каже Біблія, дай і тобі воздасться. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Не забувайте надсилати свої сімейні фотографії у рубрику «Світлини від родини». Нашу електронну поштову адресу ви бачите на екрані. У сьогоднішній передачі ми побачили різних жінок з різними долями. Та усі вони почуваються щасливими, бо успішно йдуть до своєї мети у житті. Тож будьте собою. Любові вам, миру і добра!